Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». Я Руслан Коцаба. І в цій годині зі мною в студії політичний консультант Петро Охотін. Доброго вечора. Та політехнолог Олег Пастернак. Добрий вечір. Доброго вечора. І найближчим часом говоримо про таке. Отримати паспорт Росії стане значно простіше. ПАРЄ кажуть, що Москва виправляється. В Україні створили офіс контролю викидів. Він працюватиме у Кривому Розі. Кожен п'ятий українець вважає, що авторитарний режим за певних обставин може бути кращим за демократичний. Але для переважної більшості українців демократія є найбільш бажаним варіантом державного устрою. Такі результати опитування Фонду демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва та Центру Разумкова, проведеного у грудні 2019 року. Цікаво, що найбільше людей, які віддають перевагу демократичному устрою, проживає у східному регіоні України. Разом з тим, 33% українців згодні поступитися державі часткою прав і свобод в обмін на власний добробут. Проте дещо більше – 42% заради особистої свободи та дотримання всіх громадянських прав готові терпіти певні матеріальні труднощі. Отож, починаємо обговорення. Як то кажуть, чи ковбаса, чи можливість критикувати владу і тому подібне. Починаємо, пане Петре, з вас. На вашу думку, оцей феномен, що, власне, людей, які демократично хочуть, тобто хочуть право критикувати владу і демократичні свободи ставлять вище за ковбасу, таким чином заперечують міф, який завжди казали, що от там їм не треба мову, їм не треба там, ну, такі духовні речі, деякі такі ідеологічні речі. І тут от це, що фонд Ілька Кучерєва і фонд Дмитра Разумкова так. Ну, я, до речі, свого часу заглиблювався в дослідження не тільки по Україні, а читав і по Європі, про так звану дискусію між холодильником і цінностями. І зазвичай, в принципі, люди в таких трансформаційних суспільствах дуже часто розуміють, що зростання авторитаризму, воно якось вплине на їх холодильник. Якщо ми пригадаємо нашу історію, дуже часто так і відбувалося. Якщо ми говоримо про західні суспільства, то там, зазвичай, до кризи цінності вище. Коли все-таки приходить криза, як це було в 2008 році, тоді люди теж розуміють, що щось незрозуміло з холодильником. І в даному випадку протиставляти, напевно, що не можна, тому що дуже часто демократичні суспільства, де є справжня демократія, і які не потребують якоїсь термінової модернізації, там все добре зі своїм добробутом. І зазвичай люди в тих суспільствах живуть добре. Чи це скандинавські країни, де роль держави трошки більша, чи це якісь країни Західної Європи. Тобто я зараз говорю про цей ореол, не чіпаю США, тому що по них цифр ніяких не бачив. Тобто неправильно протиставляти це. Навпаки. Дякую. Пане Олеже, до вас тоді запитання. От в зв'язку з тим, що все ж таки Україна, вона кілька років поспіль, вона стандартно в трійці держав, які лідирують за кількістю позовів до Європейського суду з прав людини. Тобто потяг людей до того, щоб добитися правди, ну, ми розуміємо, що такий Європейський суд з прав людини, це треба пройти першу інстанцію, апеляційну, касаційну, і потім тільки відкривається можливість добитися правди в Європейському суді. Тобто це має бути дуже висока мотивація і наполегливість таких людей. І тут ми бачимо такий феномен, дійсно, коли вибирати між холодильником і демократією, люди, виявляється, планували би демократію. І саме цікаво, в тому районі, де війна дихає їм в плечі. Тобто, де відбуваються поряд бойові дії, маю на увазі індустріальну частину Луганської та Донецької областей. Ну, видите ли, ожидаемый ответ как раз в холодильнике был. Только демократия, это, знаете, это попытка выглядеть красиво при ответе на этот вопрос. Потому что, ну, не готовы наши еще многие граждане, избиратели, порой иногда в социальных исследованиях, социологических исследованиях говорить правду. А если есть такое понятие, как социально приемлемая правда, да, когда ты, ну, понимаешь, что демократия сие есть ценность, все-таки два Майдана было, наверное, тоже как-то является проявлением определенного демократического транзита украинского общества. Но поэтому я тут бы вообще не сравнивал эти две вещи, не оппонировал бы, не ставил их в прямую противоположность, потому что на самом деле классическая твердая демократия создает почву для того, чтобы человек открыл свой бизнес, для того, чтобы он увеличил свое благосостояние, для того, чтобы он задумался о своей траектории жизни и так далее. То есть, ну, по большому счету, оно взаимосвязано. Другое дело, что если то, что у нас с демократией, ну, по внешним параметрам, да, по внутреннему содержанию и
огромному, огромной пропасти между просвещением масс и хапательным рефлексом элиты, ну, конечно, явно где-то тут происходит дисбаланс как внутри социального организма, коим является украинское общество, так и внутри понимания того. Я не наважуся вам заперечувати, пане Олеже, але зважаючи на те, що в Україні все, з роками все більше і більше частка, тобто відсоток соціально незахищених категорій громадян, на увазі пенсіонерів, які зараз вже так само і... Авторитаризм це не вилікує. Навпаки, мені здається, що це опитування показує, що люди розуміють, якщо буде авторитарний устрій, то вже поліцейського не покараєш, немає, не буде навіть надії на те, що суддю покараєш тощо. І мені здається, що якраз по змісту українське суспільство дуже демократичне. Це і Майдан, це і те, що були зміни еліт, Ющенка, Янукович тощо. Це, врешті-решт, останні події з виборами Зеленського. Люди намагаються в цей спосіб зробити. А якщо говорити по наявності заскорузлих еліт, то в нас їх менше. В нас реально працюють соціальні ліфти. В нас немає постійної заміни. Порошенко представлений, хто? Медведчук представлений в парламенті. Так, в тому та річ, що Медведчук, Порошенко, Тимошенко, вони вже відходять і бачимо нове покоління. Так, це можуть бути проксі-депутати, які залежать на короткій узді, але все одно люди за них голосували. Гаразд, ми не будемо говорити про, поки що, більше поговоримо про молоде, але в нас є можливість долучити до нашої розмови глядача. Ми надаємо вам пріоритет, тобто доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Доброго вечора. Будь ласка. Доброго вечора. Олексій Дніпро, у мене таке запитання. Ви знаєте, 91-й рік мав 52 мільйона. Турция тоже 52 миллиона. Зараз 20-й рік. Нас 37 миллионов, Турция 80 миллионов. Украинцы умирают, украинцы выезжают, украинцы друг друга убивают. И что мы будем далі робити? Коли це воно вже кінчиться, у нас же спокій настане. І гості ваші тоже на чому щось акцентів. Де 15 миллионов ділося? Дякую. Дякую. Я хотів, власне, перепитати, чи він голосував за, в 91-му році за, на референдумі і плюс за незалежність України. Але, пане Олеже, давайте... голосував перед тим за збереження СРСР кількома місяцями раніше. Так, власне, там було два референдуми, про які чомусь зараз менше згадують. Або згадують, коли в руслі політичної заангажованості того, хто буде опитувати. Пане Олеже, є можливість... Куди подівалися українці? Ні, власне, відповісти глядачу в контексті того, а дійсно, де ділося 15 мільйонів? От до білета ж, пам'ятаєте, це минулий тиждень всі обговорювали, 4 мільйони буцімто, 4. Хоч ми розуміємо, що репрезентативність цього його опитування, його методи, там, релевантність, тому подібне, що вони недосконалі, але він при тому всьому вважається авторитетним. Знаете, ну, тяжело судить, куда подевались. Раньше мы жили, зрители жили в эпоху социализма, совершенно другая динамика и другие демографические характеристики, хотя депопуляция началась уже в период Брежневщины. То есть, да, то есть, если там смотреть еще и фактор войны, фактор Афгана, фактор... Ну, это была демографичная яма. Зараз, да. Коли подъем? Сейчас не подъем. Сейчас у нас другой совершенно уклад и другие взаимоотношения. Во-первых, цифра 37 миллионов украинцев – это цифра без жителей ОРДО и аннексированного Крыма. Дальше. Цифра 37 – это цифра без официальных эмигрантов из территории Украины. Поэтому, ну, плюс понятие плотности. Маєш знати, ті, що які мають по два паспорти і приїжджають час від часу. Да, я не знаю, сколько там имеет по два паспорта, то об этом судить тяжело, никто ж не будет признаваться и не говорить об этом. Тем более, если команда Зеленского ведет... В компьютере прикордонный каждый бачит, чи людина де більше часу проводить. Не все так просто. За кордоном, чи... Не все так просто. Иначе бы давно уже определили, у кого есть израильский паспорт среди простых граждан. Никому это не интересно. Тем более, извините, но если порыться в статье закона о гражданстве о едином гражданстве, то я вам найду 1000 доводов, что в Украине можно иметь и 2, и 3, и 4 паспорта. Никто ничего за это не сделает. А? Вот давайте так. Что мы, до речи, бачим на рівні нашого політику. Мене, наприклад, извините, самого обурило. Позаминулись, здається, тиждень, коли обговорювали Смілянського. Я бачив, Смілянський, до речі, визнаю, це було досить сміливо, вийшов прямий ефір. Він каже, так, я американський громадянин, а вам від цього має бути краще, тому що 25% я з цієї своєї 2-мільйонної місячної заробітної плати сплачую в Америці. А потім Америка вам допомагає.
допомагають джавелінами. Тобто навіть така цинічна була відповідь людини, яка навіть не пробувала, хоча б, бодай, з точки зору такого антипіару, приховати те, що він має подвійне громадянство, яке заборонено офіційно в Україні. Ну, в даному випадку потрібно розуміти, що Україна, як таке поле гри різних зовнішніх гравців, поки не сама говорить про свої інтереси, завжди є об'єктом. І байдуже, чи це Путін, чи якісь транснаціональні корпорації, чи товариш Сі Цзіньпінь, чи інші. Вони будуть таким чином відстоювати свої інтереси. І звісно, що коли пан Коболєв мамі гроші пересилає, чи коли пан Смілянський так от говорить, ну, нам ні холодно, ні гаряче від цих податків. Великою мірою, навіть якщо подивитися технічну допомогу, то там внутрішнє споживання. Тобто американці оплачують послуги консультантів, послуги розмитнення, інші такі графи, які до нас не дуже доходять. І в даному випадку говорити... Це ті, які фінансуються грантоїдні, ну, типу, так звані соросята, ну, так? Ну, так, так, так. Тобто, в даному випадку тут не можна говорити, що Смілянський сильно допомагає нам. Якщо говорити про його зарплату, я думаю, що має бути, як в Сингапурі, прив'язка зарплати до середнього росту, так, так, зарплат по країні. Тому що, як в корпорації бізнесові, в тебе є певний ефект, ти отримуєш більше. Так і тут, ти працюєш так, що в тебе твої листоночі більше отримують, будь ласка. Зараз Смілянський отримує гроші за бізнесову логіку, бізнес адміністрейшн, за те, що велика кількість пошти, здається, під торгові точки, можливо, там під якісь аналізи, що видно тощо. Але це не паблік адміністрейшн в західному розумінні, коли основною мірою є не бізнес-вигода, а суспільне благо. Public goods і private goods. І, до речі, всі ті, хто проходить західні програми, це чудово знають. І мені дуже дивно, чому мовчать. Власне, людина, яка йде на посаду міністра чи керівника такого державного органу, як Укрпошта чи Укрзалізниця, мені здається, вона би мала більше мати мотивацію особистісну, як реалізація певного своїх думок чи мрії, реформування, свого погляду. А в нас це йдуть як, чи тупо як у бізнес-структури для заробляння Заробітку. Грошей. Да, мало того, не рассматривают следующую карьерную лазейку, да, там, перейти на уровень политический, да, заказать тебе там пару сетку телеграм-каналов, найти себе хороших консультантов, продвинуть свой образ в медиа, как-нибудь акценты хайпа снять и так далее. То есть дальше политика. Тот же Смелянский, он же имеет целые виды на политическую деятельность. И не только Смелянский, у Коболева, Витренко вообще заруба страшная по этому поводу идет. Взагалі, кумедно, але я мушу, пане Петре, ну, чому у нас такий електорат, який буцімто тягнеться до демократії, як ми подивилися з опитування, але при тому всьому поступає, виходить в такій ролі, знаєте, що лохні мамонт, лохні вимріт. Тобто їх так дешево, як то кажуть, обманюють електорат. Отакі от політики, що, які... дешево? Подивіться на ці зарплати, подивіться на корупційні схеми, гроші досить пристойні. І в даному випадку, дійсно, народ робить від себе, що може, бунтує, люди гинуть, народ голосує, тобто довіряє. І якраз не спрацьовує на рівні верхівки це делегування влади. Народ владу делегував, повірив, поміняв. Але знову за них голосувати будуть. Не факт, не факт. Ви подивіться, пана Ліщенка вже в парламенті немає, його призначили через голову фактично, якщо ми говоримо. Інших багатьох політиків теж немає. Народ робить із себе, що може. Ну, а в еліти, тут логіка, напевно, сталася через те, що дуже часто були війни, і людям страшно було робити вертикаль. Я розумію, що проект Зеленського чи вчителя Василя Голобородька взяв стільки відсотків, напевно, що більше якби голосували проти Порошенка. Але в цій ситуації, мені дивно, коли політиків. Суспільний запит був, типу, що дуже відгукнулися на пропозицію, що я ваш вирок, весна прийде, будемо саджати петрушку, і зараз от нема цього, а все одно рейтинги не падають. Але ж. Если, нас просто, если мы сидим и ждем, что рейтинг Зеленского вот так просто обвалится, ну, не бывает такого. Нужен триггер, который запустит процесс обвала. Я вам скажу больше. В принципе, процесс обвала, он априори уже давно начался. Но просто он не фиксируется социологически, и он не фиксируется, ну, может быть, наглядно в информационном пространстве. Он минусуется заочно. Это специфическое такое свойство, особенно в электоральной математике, арифметике, когда должно произойти что-то, которое резко и обвалит. Честно надо сказать, давайте похвалим офис президента, максимально делает все возможное, чтобы эту точку оттянуть, либо пройти мимо. Ну, за вашою логікою, а я вже переадресовую це запитання пану Петру, так виходить, що, скажімо, ніякий лідер, ну, ніякий в політичному і в особистому сенсі лідер фракції «Голос», який, по суті, зневажив... Лідер фракції «Голос» – це пан Рахманін, перепрошую.
Лидер Сергей фракции. Рахманин. Да. Ну, лидер Рахманин. Фракції, маю на увазі. Да. Лідер партії – це Слава Карчук. Как, власне, Карчук. Ніякий в сенсі такому. Можливо, як співак, так? У мене ще кілька пісень його збиралося в колекції. Але це означає, що якщо так слідувати логіці, яку навів ваш опонент, це виходить так, що такий політичний лузер, як, наприклад, Олег Ляшко, має шанс повернутися з політичного небуття і знову стати до гри? Ну, тут потрібно подивитися, хто буде альтернатива Зеленському. Тому що по тих замірах, що я останні бачив, якраз старим політикам довіри немає. І в нас знову крутиться компас, шукають новіших і ще новіших. І при цьому, де їх брати, я вже не знаю. Тому що всі кадрові Бога резерви, 4, серіал, кадрові резерви старих партій, да, вони вже скрізь були. Те, що ви назвали сарасятами, я насправді їх так називаю, тому що багато кого знаю особисто, але це все одно певна лава, які готували людей за західні гроші, їх теж вже фактично вимили, все, немає Гончарука, це останнє покоління. І тепер фактично ціла бізна. На місці Зеленського потрібно терміново робити якийсь кадровий резерв, школу, типу вищу школу економіки, вищу школу політики, і вчити майбутнє покоління, і робити цей ліфт. Тому що поки що ми ризикуємо, що знову будуть підбирати, хто найбільше збере балів на якомусь сайті перед виборами, і це жах. Тому що дуже велика така деінтелектуалізація. Шановні, але ж спрацювала технологія Трускавця. Виявляєте, раз-два сказали, що спрацювала технологія серіалу і добре розвинутої мережі 1+1, плюс антирейтинг старих політиків. Трускавець – це вже потім був, після виборів. Ну, але він, виявляється, політики подумали, а якщо це зіграло, чому будемо вкладати гроші, як ви кажете, якісь там інкубатори, які би мали формувати нову еліту, яка не дуже так буде сильно залежна від олігархів, ну, для яких політичні партії, це так, якби, типу, як шахмати. Тут Трускавець, тут смотрите, тут Трускавець зробив дуже багато біди для рейтингу в цілому. Чому? Тому що потрібно було щось, щоб перекроїти кейс низької професіональної культури нової команди, да? По большому счету, избирателю Зеленского это было параллельно. Он уже два раза голосовал, знал, что он выбирает непрофессионалов. И вместо этого еще больше только усилили с этим Трускавцом и раздразили публику, которая, ну, для которой этот вопрос почему-то важен. Вы что, вважаете разницу, скажем, у колишнего весільного фотографа Парасюку и колишнего весільного фотографа уже этой команды, который там выиграл Богуслаева? Нет, ну разница в личностях всегда, наверное, присутствует, чисто психологически, да? Ну, в принципе, социальные лифта, я говорю, не особисто, напевно, вони той білий, той чорний. Звісно, не було, голосували за бренд, на хвилиночку. Українська політика була і є творчим, большим творческим потенциалом. Присутствие таких людей, как Олег Валерьевич, в свое время Наталья Ветренко, там целый пакет красивых, ярких, контрастных личностей за всю историю политики, явно указывает, что в принципе вот народ сидит и смотрит. Ну хорошо, свадебный фотограф голосует в Верховной Раде, ну это же прикольно. Ви ж розумієте, що різні мотиви голосування. До речі, хтось використовував голосу не по приколу. Чи здається, чи не... Це Вакарчук якраз. Господин Вакарчук, і це була одна із самих провальних кампаній. Раз. Є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Будь ласка. Пенсіонер Юрій з Краснодара. От мене беспокоїть от такий вопрос. Знаєте, повишаються тарифи, там це... зарплаты, а люди сами себе плохо делают, что выходят перекрывать дороги. Не шофераж поднимают тарифы. Это кто-то едет до больной матери, кто-то куда-то это. Они ж, ну как, настраивают людей. Ну пойдите к администрации, там это зачем? И еще про патриотов быстренько скажу. Вот все время Россия, Россия, Россия. Почему ничего не слышно про Англию, что Англия такое утворила, и никто не выходит протестовать? Вы, наверное, в курсе дела, как брошюра вышла в Англии против борьбы с терроризмом, и туда внесены Тризуб. Дякую. Ми це зараз, можливо, обговоримо. Дякую вам. До речі, дзвінок був з Краснодона. І мені цікаво, бо я теж, а воно корелюється, бо я вчора спілкувався ввечері з своїм адвокатом, з Тетяною Миколаївною Монтян, і вона сказала, що я готова в суді свідчити про те, що Донецьк обстрілюється важкою артилерією з боку, власне, ЗСУ. І мене це дуже шокувало, бо тому що в нас це якось не обговорюється. Я потім поспілкувався по їхніх сайтах, теж погуляв, ну так званих ЛНР, ДНР. І я бачу, що ці дзвінки, вони теж симптоматичні. На вашу думку,
Ну, на мою думку, на жаль, пані Тетяна досить сильно дискредитувала себе, зокрема, з фотками мозгового, і через це зараз там сприймати як достовірне джерело дуже важко. Хоча свого часу вона показала себе як дуже талановитий юрист, і в неї була цікава кампанія. Я спілкувався з мозговим. А що не так з мозговим? Вона забрала полоненого, якого врятувала комусь що сина, не так батька. З мозговим, це був лідер терористичної організації, якого зараз немає. І в даному випадку, власне, питання, що вона там робила, і такі фотографії не можна було робити, як на мене. Гаразд, ваша точка зору. Можливо, може, ви хочете заперечити або погодитися з чим, з Дозвончого, з Краснодону? Ну, безусловно, у нас ми підходимо к тому розумінню, що якщо це там соціальна політика в Україні, имеюча свої ізяни і свої проблеми, ну, да ладно, розберемося. У нас соціальна політика взагалі велика біда. І разве що лише ограниченное количество кандидатів в президенти на прошлых уже президентських підіймали серйозно цей питання. Що стосується Росії, ну, у Росії свій путь, у України свій путь. Гаразд. А ми йдемо далі. Росія хоче спростити процедуру отримання свого паспорту та видавати документ громадянам України та Білорусі без співбесіди на знання російської мови. Про таку ініціативу повідомила керівник Головного управління з питань міграції МВС Росії Валентина Казакова. За її словами, для громадян Молдови та Казахстану також передбачається спрощена процедура отримання громадянства після отримання довідки на постійне проживання. Раніше президент Росії Володимир Путін ухвалив указ про спрощення видачі російських паспортів жителям Донбасу та Криму, а також заявив про готовність надавати громадянство Росії всім українцям. За даними російської сторони, в 2019 році громадянство Російської Федерації за спрощеною процедурою отримали майже 200 тисяч українців. Отож, бажання Російської Федерації просто отримати, перекрити свою демографічну дірку, чи це є політичний підтекст Путіна, який хоче показати себе у якості не тільки собирателя земель русських, так? Як імперія, так? А в якості, ну, я би з російською, це благодетеля, що він дає шанс українським громадянам, які не можуть, в тому числі завдяки зусиллям чи відсутності зусиллів української влади, звести кінці з кінцем. Ну, по-перше, великою мірою те, що робить Росія, це такий тренд держави, яка показує певні свої амбіції бути великою державою. Великою в значенні, що може робити якісь дії, які не завжди економічно обґрунтовані. Це визначення Едварда Лютвака. Подібні дії робить та сама Угорщина, інші країни. Тобто, в даному випадку, дійсно, це іміджева річ, яка показує, що це велика країна, до якої хочуть долучатися люди. Тут більше іміджовий і політичний складовий. Фантомна біль імперії, скажімо так, як Австро-Угорська імперія була, чи Російська імперія? Ну, я б не сказав, що фантомна, тому що це біль досить реальний. Ну, потім... в випадку Угорщини це фантомна біль, бо вони втратили все. Вони так. Ну, якщо говорити про Путіна, то, на жаль, ми бачимо, що імперія досить агресивна, намагається борсатись і на новорічні свята Путін робив такий тур Туреччина, Лівія, Крим, здається, він там ракети, дивився, як ракети випробовують. Ну що, особисто мене трошки насторожувало. Дякую. Ваша точка зору, загалом, для українців, для простих громадян України, те, що можна буде отримати спрощену процедуру, це, по суті, це політичне рейдерство, чи це благо для українців? Ну, благом для українців вряд ли я би це назвав. Ну, є ж частина, які не задоволені з курсом влади. Причому завжди є такий відсоток населення. Ну, отсюда какое-то превратне мнение, що українці побігуть получать паспорта русські. Ну, це ж ерунда, такого не буде. Чи польські. Да, тут однозначно. Смотрите, самі росіяни вообще от этой инициативы не в восторге. У меня есть много интересных, хороших знакомых, там, в том же Москве, и в Ростове, и в Екатеринбурге, которые не в восторге. Извините, Россия не резиновая. И прием новых граждан – целая огромная масса проблем. И рынок труда, и вопросы поселения, то есть регистрации места жительства. То есть, але ж украинцы так легко ассимилируются. Когда началась война на Донбассе, и значительное количество хлынуло, поток переселенцев и в сторону России, да, поверьте, в Российской Федерации не совсем радужные были. Мне кажется, они нормально проковтнули 3 миллиона населения. Не факт. Тут, понимаете, Россия – страна тоже социально уязвимая, не менее, чем Украина. Просто у России есть возможности бюджета иногда перекрыть срочно в реактивном порядке некоторые социальные язвы. Это серьезно, да? То есть наличие нефти, долларов, ресурсов и все такое. У Украины таких возможностей нет. Но это еще отнюдь не означает, что русские приоритеты социальной политики чем-то лучше и красивее, нежели, например, приоритеты европейские. Погоджусь с вами. У нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Кто вы, звідки вы и ваше питание? У нас телефонный звоночек. Доброго
Від, від телевізора відійди трошки, бо ехо. Я вийшов. Будь ласка, ваше запитання. Пожалуйста, скажіть мені. Да, як посчитати закодировані канали? Це спеціально зроблено для того, щоб не можна було почути в селах всім пенсіонерам, нікому. Нормальні канали. Ви нас віддали просто під Росію. Російські канали не кодируються. Зараз вони будуть, наоборот, зніматися. Дякую вам. Ну, і взагалі-то це питання, воно якраз стосується, це великі якраз канали хотіли, стимулювали це кодування і те, що вони мають декодер продавати по 1000 гривень, в тому числі навіть малозабезпеченим. Ну, є ще, залишається Т2, є інтернет, але, пане Петре, ваша точка зору. В даному випадку мені здається, що певні олігархічні консенсуси власники телеканалів дійсно поставили свої інтереси вище національних і бажання зробити зайву копійку приведе, з ним, приведе їх до злого жарту. Уже зараз я чую, що багато хто не хоче платити. Знову буде, як в 90-х, коли один телевізор і всі будуть збиратися з вулиці, швидше за все дивитися. Ну що, жадібність і тупість. Більше я не можу пояснити. Я, знаєте, я, ну, так як я працюю в телевізії, я не маю бажання і можливості дивитися телевізор, але так як я отримую, скажімо, інформацію з інтернету, я можу сказати, що мене оці великі телеканали, які я деколи дивлюсь сюжет, вони мене цей своєю такою, знаєте, інтернет-рекламою, такою надмірною монетизацією, вони мене дістають. Я от чесно кажу, мені простіше подивитися новину на менш амбітному телеканалі, щоб не щоб дві хвилини, дві хвилини чекати, поки реклама пройде. Ваша точка зору, от стосовно того, що по суті глядач виявляється більш державницьке мислення проявив, ніж власники цих мегахолдингів інформаційних, які хочуть зрубати, так би мовити, капусту, а по суті Росія ж то не закодовує канали. Да, и поэтому сейчас они в свободном, в принципе, доступе. Украинец может отдать. Ну, в принципе, есть возможность сравнить. Это просто відсутність інформаційної політики? Чи це... Бо дехто каже, взагалі, на рівні президента чи чиновників, що у нас інформаційна війна, коли створили цілий там Мінкульт, чи не Мінкульт, як називається, Мінправда, ну, якісь там було. Ну, я думаю, що після того, як Бородянський зарізав ідею іномовлення, і взагалі ми бачимо, що є якісь обіцянки замість інформаційної стратегії, то в хорошому, в умовах війни його б мали розстріляти за саботаж. Ну, але маємо, що маємо. Ні, ну, розстріляти це, можливо, жорстко. Ваша точка зору. Смотрите, завершити думку. Попытка сформировать основы медійної політики путем двух законопроектов, которые, кстати, с которым надо нам очень серьезно обсудить, это закон о медиа и закон о противодействии дезинформации, это новая эра взаимоотношений в сфере вообще любых медийных коммуникаций. Вопрос телевизора. Что такое общенациональные каналы для зрителя? Это развлекательный контент преимущественно, да? Это фоновый контент на кухне, и это контент, где получает какой-то срез общественной значимой информации, особенно в выпусках новостей, новостной контент на ключевых каналах. Ну, політичні ток-шоу зараз, вони якраз об'єднують собі і бажання отримати свіжі новини, бо обговорюють свіжі новини. Ну, смотрите, на общенациональных политическое шоу, ток-шоу имеет свои нюансы, плюс еще олигархический момент, добавляете, кто, какие гости приглашают. Ну, кожний створює собі зону комфорту. Да. Олигархичный момент є визначальним. Да, хотя есть ток-шоу, где, ну, пытаются демонстрировать баланс в этом отношении. Кстати, зрителям это нравится. Зрители, ну, я бачу, коли, скажімо, ви різної точки зору, мене зовсім по-іншому ефір, ніж коли, скажімо, збираються два ватника або два вишиватника, які не хочуть один другого. А коли, скажімо, от є такі різні погляди, і ви належите до різних, скажімо так, політологічних команд, о, то тоді я взагалі мінімально працюю, тільки ви один другого. Я вам скажу, маленький секрет открою. Політичні ток-шоу, и не там. Есть мнение, что их смотрят, как правило, представители там, с очень низким образовательным уровнем и так далее. Это вранье. Брехня. Политические ток-шоу очень часто смотрят люди выше среднего уровня образования и там, ну, условно назвать, интеллекта. Да? И ну, специалисты, которым нравится смотреть, наблюдать за коммуникацией. Это шоу. Шоу нужно обязательно украинскому избирателю. Кроме хлеба нужно шоу. Особенно, если есть хлеба много, то тем более. Хлеба и видовищ, на жаль. Є таке гарне слово «інфотеймент» від «інформація», «інформейшн» і «ентертеймент» – розваги. От і «інфотеймент» – це є, власне, ці шоу. Поэтому для избирателя очень важно получать какую-то дозу
развлекухи, политической развлекухи. Отсюда и популярность всех ток-шоу, и причем у них заоблачные рейтинги. Я уже молчу о там Славіку. Ні, ну я з вами погоджуюся, тому що інтернет-проект, він не має можливості зробити, скажімо, розважальний серіал, розважальний якийсь там ну, шоу таке, Високий там, перехід, зато інтернет... Власне, і там дуже, дуже багато треба вкласти грошей на розкрутку і тому подібне, і на підтримку, нові сезони. І в тому плані, коли людина дійсно вона змагається чи дізнатися місцеві новини, природні вони місцеві новини, людини дуже цікавлять. І включити загальнонаціональний якийсь канал, але знаючи, що там є політична заангажованість якогось там олігарха чи якоїсь політичної сили, яка фінансується олігархом, мені здається, що це шлях в нікуди. По суті, держава підняла руки до гори, і вона не втручається в інформаційну політику. Ну, 100% це погано, тому що якщо раптом зараз олігархи вирішать, що пахне якоюсь великою пожежею і просто зберуть гроші, то ми будемо бачити повний обвал інформаційної політики країни. Просто залишаться кабінети з апаратурою в гіршому випадку і купа людей без роботи, журналістів тощо. Саме така політика олігархічна привела до того, що рекламного ринку в нас як такого немає. Я сам був свідком, колись працював на телебаченні, коли через те, що потрібно було включити з'їзд партії регіонів, відмінялися всі рекламні пакети під Євро-2012, а там були клієнти досить нормальні, Unilever і так далі. І звісно, що після того корпораціям ну, не хочеться нести грошики. Ні, ну ви, до речі, якраз дуже таку цікаву тему зачепили, бо тому що ефект популярності блогерів, які мають великий, величезний вплив на аудиторію. Я, наприклад, скажімо, ну, свого особисто знайомого Анатолія Шарія, бо тому що я прекрасно бачу політичну складову, так, що це політичний проект, але по актуальності, по... І з точки зору маркетингу це дуже класний продукт, і, власне, такі були результати. Він зайняв нішу такої критики, були видно, і що завжди може її монетизувати у політичний проєкт. В редакцію, да, і в рекламу, власне, тому що реклами було багато проєкту Шарі. Але так, це такий віртуальний проєкт, який зайняв свою нішу, це нішовий проєкт. І не треба студію утримувати, режмонти. Я думаю, що в нього досить сильна аналітична команда працює, тому що навіть передивитись ті матеріали, які він аналізує, це просто багато часу. Або просто треба підключитись кудись. Ну, ну команда може бути невелика, але при тому ефективна. Гаразд, ми йдемо далі. Нідерландський політик Тіні Кокс, автор проєкту рішення про оскарження повноважень делегації Росії, вважає, що Москва виправляє проблеми, через які потрапила під санкції. Серед його аргументів – обмін ув'язнення, в тому числі повернення українських моряків, та відновлення Росією платежів до Ради Європи. Відтак, згідно з його проєктом рішення, пропонується зняти санкції та обмеження і надати відповідні повноваження російській делегації. У парламентській асамблеї Ради Європи погодили попередній проєкт рішення. Документ винесли на голосування в залі зараз. Тобто сьогодні, пізно ввечері, він буде проголосований. Отож, мені от цікаво зараз, бо в зв'язку з тим, що зараз була війна, по суті, щоб... віце-президентів парламентської асамблеї, так, вибирали. І зараз таки вибрали Толстого від Росії. І причому, наскільки я зрозумів, так цікаво попало, що оголошував про перемогу Толстого якраз віце-президент від України. Ну, видите, ПАСЕ такой себе демократический форум. Ну, площадка для обговорення, але вона дуже важлива, коли, особливо, коли країни, по суті, в стані війни. Ну, смотрите, ну что тут можно сказать? Есть ребята, которые выходят на группу депутатов, которые являются там ангажированными. Кэш идет напрямую, то есть то, что Россия финансирует некоторые группировки. Ну и часть одна из наибольших. Есть, да, то есть бабки необходимо, извините, отработать. Вот и, собственно, некоторые нерадивые европейские товарищи иногда слишком интерпретируют демократические ценности. Ну, можем сказать, я просто, чего, я особисто знаю Тіні Кокса, потому что я двічі чи три рази, навіть я їздив уже після тюрми, я їздив туди на запрошення саме фракції ліви, потому що тема захисту свободи слова, тема демократизації суспільства, особливо посттоталітарного, яким є Україна, вона це завжди тема лівих. Праві цю тему ніколи не мусують. І мушу вам сказати, що коли Тіні Коксу я давав запитання, ну, кажуть, що ви промосковський.
Він каже, я вже ніколи в Москві, в Росії навіть не був. Я просто знаю, що вам самим треба домовитися, бо поки ви не домовитеся, ми не хотіли би встрявати ваш... Це другий вопрос по поводу договоренності і необхідності вести прямий діалог з ОРДЛО. Бо сама парламентська асамблея Ради Європи, це якраз і є площадка, де депутати з різних країн, в даній ситуації з України, з Росії, можуть спокійно, без нервотрепки, у бік кулуар відійшли і перетерли, бо тому що, ну, а можливо, ви і по-іншому. По-друге, ПАРЄ – це чудовий майданчик якраз для правозахисної діяльності. Я свого часу працював у фундації «Відкритий діалог», ми займалися справами Кольченка, Сенцова, і, власне, перекладали звіти англійською, італійською, іншими мовами, польською в тому числі, і прямо там проводили сайд-івенти. Коли депутати збираються, там можна роздати звіти, зробити там якусь події. Там велике фоє, так, і це дуже зручно, і, власне, в цьому є певна суть. А щодо позиції України цього всього, ну, давайте говорити відверто. Поки 5 років у нас було таке олігархічне колошматіння, на жаль, авторитарний російський режим зробив ряд успішних речей, в тому числі по Європі. Це, по-перше, Росатом збудував ряд атомних електростанцій, в тій же Угорщині йде проект, оновлення Дукован в Чехії, Фінляндії, якщо я не помиляюся. Так, є. Потім Північний потік. І тоді питання, а що ми можемо запропонувати? Вибачте, у нас навіть зараз та сама податкова не може нормально перевірити людей, які ефективними підприємцями є, тому що є судовий позов, за яким постанову Кабміну номер 117 заблокували. І податківець що, не може заблокувати того, хто недобросовісно щось подає. І реформа податкової, яка, в принципі, говорить плюс для інвестора, для малого середнього класу, те, що ми говоримо про соціалки, фактично йде з великими такими перешкодами. Це А. Б, звісно, що питання з міжнародним образом. Коли Зеленський прийшов до влади, я робив пост на Фейсбук, тегав всіх, кого можна, що необхідно терміново запрошувати до діалогу ветеранів Збройних сил України, які не пов'язані з крайньо правими організаціями. Тому що, попри те, що в суспільства є певна симпатія, Європа і Західний світ цього не сприйме, тому що Голокост є геноцидом, і все, що пов'язане з нацистською символікою, є злочином. Але чомусь теж бачимо, що з'являються скандали. Я з вами тут погоджуюся. Більше того, я навіть то, що я вам навів приклад, що Мінкульт Бородянського вчора розподілив 20 мільйонів гривень на молодіжні організації, так от більша половина, власне, пішла знову ультрарадикальним організаціям. Це серйозний, бо я теж вважаю, коли, скажімо, держава, мало того, що вона не дала програм, жодних програм, а вони мали би оплачувати соціальні адаптації атошників, так? Так ще тоді їх, по суті, кидають у випадок, це взагалі для мене показово, коли Кличко за своїм підписом створив муніципальну варту міста Києва, де набирала людей С-14, сумнозвісний Євген Карась, і при тому всьому вони набирали, власне, атошників під тим, що ми тобі дали роботу. Не держава, а ми тобі даємо, і таким чином... Ну, виходить, що дійсно вони дають, а не держава, тому що держава вмила руки. І є гарний приклад США після Другої світової війни, тому що після Першої світової війни була велика кількість ветеранів, навіть були криваві події під Білим домом. Здається, генерал МакАртур віддавав наказ стріляти по ветеранах, які робили тоді марш, бонусний марш. І вони зробили висновки, і після Другої світової війни ветеран мав право на менші кредити і на доступ на безкоштовну освіту. І все одно був так званий пост-в'єтнамський синдром, який був ще гірший, як пост-афганський в нас. Кредити і доступ до вищої освіти, і, в принципі, ветеран має шанс адаптуватися. Коли держава вмиває ручки, і в нас магічний нюанс лібералізм, який любить шаман Мілованов, і примкнувши до них там і інші діячі, ну це дивно виглядає, це тупо. Ну, власне, я бачу, що у вас є до цієї теми щось сказати. Ну, я единственное, что скажу, что то, что Украине нужно больше защищать свои собственные позиции на медийном фронте, на политическом, на экономическом, это однозначно. Но вы сказали там очень хорошую вещь, что у России есть ресурс, а Украина не может ничего представить Европе. Украина интересует Европу как рынок сбыта, как рынок дешевой рабочей силы. Ну, значит, это наше преимущество, на этом мы можем играть. Отсюда вопрос о промышленном безвізі. Говорят, господин Гончарук так і не договорився об этой темі. Пане Олеже, я ж хотів би нагадати і глядачам, в тому числі, Україна добровільно вийшла з парламентської асамблеї, проігнорувала, таким чином повернулася з, перепрошую, п'ятою точкою до всієї залу. І, власне, вони відмовилися, при тому знаючи, що це парламентська асамблея Ради Європи не приймає жодного рішення, як керівного резолютивного. Там тільки обговорення. Політика теж состоїть із інфантільних рішень.
Ну, от этого было чому типичное... слухатися, перепрошую, якогось такого напівадекватного Гончаренка? Я дивився, як він там у парламентській асамблеї там сантехнічні рукавиці одягав. Ну, тобто, шоу, клоун. Клоунат такий, таке слабке на пародія на 95-й квартал. А зараз опускати очі донизу, типу, ми вас кличемо сюди, а досить, бо тому, що без грошей російських взагалі парламентська асамблея лусне, а без російської квоти взагалі Європейський суд з прав людини зникне. Ну, от я не розумію, політик, він ж такий мав би бути, особливо політик-дипломат, мав би такий, що дивиться трошки хоча б бодай на один крок вперед. ПАСЕ – це всього лиш механізм для інформаційної продажі своєї публіки, діяльності своїх депутатів. Точка. Никакого результата парламентская ассамблея Совета Европы, серьезного для там, развития страны или государственного строительства, не несет. Это тупо площадка для продажи картинок. Погоджуєтесь чи заперечуєте? Я заперечую, тому що насправді дипломатія – це ж не тільки виступи з трибун, це ще передусім нетворкінг. Тобто спільні обіди, десь кави попити. Ну, не, власне, неформальне. Неформальне спілкування, да. І та сама Російська Федерація, що теж, коли працював у Польському фонді, досліджує, як вони працюють. У них є сінктенки, які роблять аналітику фактично по всьому. Вони розсилають різними мовами. І аналітик середній ланки, який там для Меркель готує документи чи ще щось, у нього фактично одразу по кожному з питання документ, який Ctrl-C, Ctrl-V. І декілька таких організацій фактично допомагають йому створити документ, тому що він може послатися на джерела, і хтось виконав його роботу. Україна цю роботу провалює. Ну, а щодо демаршу, парі, вибачте, я був дуже великий противник, і так і хочеться сказати, це не Україна, а слуга народу, але в тому ж проблема, що з точки зору міжнародного права немає різниці. Це Янукович був при владі, Ющенко чи ще хтось. Це держава Україна, і вся відповідальність падає на неї. Ну і, власне, коли там ця панянка, яка зараз очолює, якщо не помиляюсь, делегацію парі, призналася, що коли вчилася в Лондоні, є, ходила на лекції Собчак, ну, в мене просто руки опустились, ну, я не мав що додати. Пані Єлизавета, гаразд. Я був свідком одного такого цікавого моменту, я зараз в ньому признаюся. Це коли, скажімо, пані Скабєєва, там хороша моя знайома, це, хоч вона вважається пропагандистом, але як людина вона мені подобається. Така скандальна, справжня така. Ну, як і пропагандист, вона свою роботу добре робить. І вона, і коли я бачив, коли вона підморгувала Гончаренку, Олексію Гончаренку, що той мав зробити подачу, типу, увірватися в прямий ефір російського телеканалу «Росія-1». І я сьогодні побачив, що по тій самій схемі той самий Гончаренко хотів принизити Україну своєю так званою гіпертрофованою патріотичністю. Тобто показати, що Україна – це такий от, типу, формат, такий як Гончаренко, такий, як то росіяни кажуть, збалмошний. Ну, ви розумієте, я сьогодні побачив в Ютубі, здається, свого колеги Павловського на телеграм-каналі, я шокований, як можна це не просікти. Ну, це ж просто гра. Ти пам'ятаєте, як от Олег Валерійович Ляшко. Тут він проти бюджету, тут він раз цілує корову, потім вже забіз. Там вже закон, там вже завод про підшипників. Ну, так, так. Ні, там пожежних машин. Гаразд. Ні, ну, я просто це пригадав. І я от мушу це сказати, бо тому що я сьогодні це побачив, мене так обурило. Думаю, ну, як так можна йти, як ти кажеш, на ті самі граблі тільки посередині великої дороги і маленькі. Коли ви сказали, що Скабєєва моргнула Гончаренко, я подумав, що нарешті зараз буде жовта новина про те, що в них є секс. Але, на жаль, якісь бачимо ділові стосунки. В них була домовленість. Я гарантую. Про що говорити. Ні, Скабєєва дуже добре в стосунках, але вона багато, до речі, робила для того поширення, коли я розповідав про свою біду, що мене переслідують, що я, буцімто, як журналіст, можу бути державним зрадником. Замішані гроші чи бажання хайпу з двох сторін? Що і тим, і потрібно хайп, чи Олексій на доплаті? Як знаєте, після того, як я дізнався, скільки отримують українці, які буцімто виступають на тік-ток-шоу, буцімто гіперпатріоти, Тетяна Миколаївна Монтян сказала, коли мені Монтян сказала, яку вона отримує суму за кожний... Ну, а приблизно, який порядок? Я не можу, по-перше... Є все, ну просто ви почали цю тему. Я в кінці скажу. Добре. Я вам це в кінці, і ви зможете зорієнтуватися, за які кошти Ковтун купив собі квартиру в Москві. А нашому зрителю цікаво це зараз. Ні, ну, це, по-перше... Наступного разу накажіть, хто вам сказав, просто ваше джерело. Тетяна Миколаївна задасте їй питання, вона робить регулярні стріми в Ютубі, їй задасте питання, вона, до речі, відверта, як ніколи, вона завжди правду скаже. Тут є один момент. Смотрите, ви, якщо закінчите цю тему. Гончаренко – это определенный психотип украинского политика. Да? Ну, он ведет себя так, как он ведет. Скабєєва об этом знает.
Задача российского пропагандистского дискурса – выставить любого украинца лидером мнений карикатурно. Это, в принципе, ну, стратегическая задача, которая очень хорошо продается. Скабєєва мене виводила в ефір, і вона казала: «Руслан, в нас зараз в цю годину 13 мільйонів переглядів одночасно. Правильно. Ти можеш розказати про біду вашого телеканалу, я тоді працював на Ньюсвані, про біду вашого телеканалу, якого там блокували ультраправі, всім». Я кажу, я за. Тобто, при тому всьому, що наші українські колеги, вони мені казали, як ти можеш, ти з Скабєєву каву п'єш. Я кажу, слухайте, там вони ж наші колеги. Вони, просто в неї така робота. Я боюсь, вас розчарую, но то, как, в каком формате работает программа «60 минут» со Скабєєвою и так далее, это инструктивно формируется через ФСБ. И... Гаразд, ну не будем, потому что мы и так занадто багато. Тут питання в тому, чому СБУ и украинские каналы не працюють, в тому числе на Россию. Те, що ФСБ... А ви, до речі, вважаєте, у нас є СБУ? Я вважаю, що є. І тобто відомство лейтенанта Баканова дійсно не створює небезпеку, як я називаю Службу небезпеки України, а дійсно вона бореться там з державними зрадниками. Ну, я не говорю про державних зрадників, я говорю швидше, що непомітно, щоб вони працювали саме з українським контентом і показували себе так. Щодо інших, ну... Дякую вам за відвертість. Йдемо далі. У Росії замість президента може з'явитися верховний правитель. Перейменувати найвищу державну посаду пропонує робоча група з підготовки поправок до Конституції Російської Федерації. Цю ідею вже прокоментував прес-секретар російського президента Дмитро Пєсков. Він заявив, що Володимир Путін не має ніякої позиції щодо ідеї перейменувати назву посади глави держави. Цитую: «Поки все йде в режимі дискусії, це нова ініціатива, і президент Путін нічого не думає з цього приводу». Кінець цитати. Також Пєсков додав, що в результаті обговорення пізніше якісь ідеї відсіють, а якісь ухвалять. От, власне, знов крутиться довкола цього, що від перестановки доданки сума не міняється. Ну, це для того, чи... Ну, з точки зору російського глядача, зрозуміло, коли, скажімо, є Курултай, там, і можна якось назвати... Я думаю, що зараз в Російській Федерації з'явився певний ідеологічний вакуум. Руський мір пана Гундяєва не спрацював, Сурков пішов у відставку, чи через здоров'я, чи ні. І зараз в них є боротьба за зміст. Якраз верховний правитель, ця штука, це тестування на те, чи зайде, чи не зайде. Вийшла ще цікава, до речі, колонка внука Молотова, який назвав Європейський Союз творенням нащадків фашистів. Тут я пригадав теорію Четвертого Рейха, який там конспірологи, такий трошки помішаний професор Фурсов недавно вкидував в маси. Мені здається, що теж вона тестується. Тобто, я думаю, що це такий соціологічний вкид для того, щоб заміряти, чим все-таки заповнити цей російський вакуум, який зараз утворився. Тобто, ви вважаєте, що зміна назви президента на верховний правитель зможе таку вагому частину зміни обличчя російського політику? Це швидше творення того, яким шляхом піде Російська Федерація. Тому що зараз ми бачимо, що демографічна там велика кількість є мусульман, і є чутки про те, що робиться панктюрський проект, де буде певна кореляція під це. І, можливо, якраз верховний правитель і спроба так зробити свою модель, відміну від західної, але при цьому не східу, щоб не султанат і не щось таке. Дякую. Верховний правитель, благо для України чи зло? Ну, для України не знаю, тому Путін що... Путін завжди зло, як да. він називався. Но вот российский контекст я все-таки с удовольствием оценю, потому что это классный кейс, это кейс, который может себе позволить весьма стабильно политический режим. Сильный ход господина Путина, явно указывающий на один маленький нюанс. Пожалуйста. Если формируется союзное государство Беларуси и Россия, значит, у Путина мог бы стать главой союзного государства. Остается фигура президент Беларуси, кстати, в этом году выборы президента Беларуси, и президент России, соответственно, отсюда и премьер-министры, между которыми распределяются определенным образом полномочия. Если же идет реформирование Конституции, то это что? Значит, союзного государства с Беларуси не будет. Кстати, российская... Батька, до речи, упирается, он говорит. Вот. Значит, они не договорились. А значит, Россия как никогда меняет стратегию на ходу, потому что Путину нужна пролонгация, максимальная пролонгация своего имени в истории. Это идея фикс. Но тут еще один вопрос всплывает. Как российская публика, политическая тусовка на это реагирует? Я очень люблю наблюдать за умными людьми в России. Такие есть. Это и политологи, и эксперты. И огромное количество. Мы не пропагандисты, тут мы разумеем ситуацию. И мне жутко нравится, например, госпожа Становая, которая всегда делает отличные акценты на, особенно обладая определенным инсайтом. И, кстати, она очень точно сделала прогноз, кто будет премьер-министром России, Мишустин, да. Так вот,
означает ли, российская тусовка пытается сразу же оправдать этот пропагандистский, обыграть пропагандистскую вещь, дескать, будет новое союзное государство в перспективе. Это первый шаг к тому, что Украина, которая окончательно опозорится с Зеленским и начнется соревнование. Аж напрошується мене запитання. И Украина войдет в состав этого союзного государства. О, власне, Украина, тобто для нас уже якби зробили нішу, типу, що от є, будь-то, конфедерація трьох країн, які, по суті, мали би, це як прообраз цього, як казали жартома, Таежний Союз. Но я закончу, позвольте, я закончу. На самом деле, это всего лишь компенсация того, что Россия приняла сценарий два шага назад. Путин станет главой Государственного Совета, это будет ключевой орган власти, это будет казахский сценарий. Будет президент России, Медведев, Шойгу, неважно. Будет премьер-министр России, может быть, кто-то посолидней. Может быть, Иванова достанут опять из задворок аппаратных интриг и так далее. Но как будет называться должность Путина, не имеет значения. В данном случае имеет конституционно функции Государственного Совета. Вот что самое принципиальное в изменениях Конституции. И то, что они там пытаются закрепить победу... Это же тогда, по сути, геронтократия, потому что оно старение элиты. Проблема в том, что попытки создать вот такие аппаратные задвижки, они в России никогда не давали успех. Как только Путина не встает, ну, теоретически представим, ситуация, вся эта, весь этот карточный домик мигом разваливается. Я з вами, до речі, не згоден. Мені здається, що в 92-му році, 1992 році, коли розпався Союз, в Росії створилась дуже цікава організація, називалась Міністерство государственной безопасности. Воно фактично в себе імплементувало силовиків з різних структур, там і розвідка була, і КГБ. І мені здається, що, власне, проєкт Путін і все інше, вони виросли звідти. На мою думку, якраз є ця силова така еліта. І те, що прогнали Медведєва, Суркова, це фактично прогнали лібералів. І якщо ми візьмемо там, є такий американський соціолог Рендел Колінс, він розглядав якраз розпад Союзу як кризу між економічно орієнтованими партійцями, політично орієнтованими партійцями і, власне, військовою елітою. Дозвольте мені, пане Петро, не погодити з вами, тому що тепер складається пазли, отак, як розписав ваш візаві. Дозволяю, не погоджуватися на дискусію. В тому, власне, розумієте, як, коли, скажімо, має бути конфедерація і, скажімо, верховний правитель, і для України вже, якби, виділяється ніша, то, власне, ця намагання Росії самі зробити зустрічні кроки для того, щоб загасити конфлікт в індустріальній частині Донецької та Луганської областей, і заміна, скажімо, Суркова на Козака, більш таким, так, якого виступає за те, що от зараз пустять воду, воду в Крим. Психологічно різні дуже. І ні, але це зміна державного відношення. Тобто це зміна тої людини, яка, це рішення тої людини, яка приймає рішення, тобто Путіна. І мені здається, що якраз теза ваша, пане Олеже... Вона не моя, вона із російського контенту. Ну так, але мені здається, що... Куратор збросив. Ні, погодьтеся. Давайте таким чином. У нас буквально лишилося кілька хвилин, попробуємо ще одну тему взяти і буквально по цій темі коротенькі ваші реплики. Отож, йдемо далі. Кабінет міністрів ухвалив рішення про запуск Офісу контролю викидів в атмосферу. Нова структура базуватиметься у Кривому Розі, бо там питання забруднення повітря є найбільш гострим, пояснив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. За його словами, фахівці та співробітники лабораторії Офісу будуть супроводжувати та направляти на перевірки найбільших підприємств. Також Офіс збиратиме інформацію та здійснюватиме екологічний контроль в найбільш складних промислових регіонах. Згідно зі статистикою, в 2016 році забруднення повітря призвело в Україні до понад 58 тисяч смертей. Це близько 10% всіх смертей в рік. Я мушу підтвердження сказати, що от у нас, скажімо, я родом з Івано-Франківщини, і там найбільшим забруднювачем є Бурштинська ТЕС. Це ДТЕК Ахметова. І ви знаєте, що пороз вітрів, там, де вітер дує ці викиди на Тернопільську область, там вона межує, з боку Бурштинського водосховища, там реально так, як... Знаєте, мертві села, все занедбано, занехайно. Ваша хвилина. Я по роботі часто буваю в Запоріжжі, Маріуполі. Думаю, що дуже добре, що заміряють викиди. Питання, чи заставить Володимир Зеленський олігархів провести модернізацію підприємств. Тому що проблема українських олігархів в тому, що вони висмоктують те, що лишилося від Радянського Союзу, і нічого нового не вкладали. Дякую. Ваша хвилина.
Решение может быть системным. Вместо, например, той же теплоэлектростанции речь может идти о зеленой энергетике. Но даже и тут у нас есть свои нюансы. Я не буду сейчас их пересказывать. Зеленая энергетика, мы уже выяснили, что это просто дерибан грошей, это зеленые тарифы, это раскрадание грошей. Но идея это классная, согласитесь. При разумном государственном подходе и при правильном законе, а не том, который действует сейчас и предоставляется льготы одной фирме и одного олигарха. В Швеции, моя сестра двоюродная в Швеции, она сказала, что она сейчас берет себе солнечные панели. Потому что ей вишкодово 60%. Абсолютно. Выход из ситуации. Пожалуйста, если Рада принимает необходимые законопроекты, которые облегчают... А у нас клюв захватил эту тему и мини-ГЭС, и солнечные ветряки. И то же самое. То есть разумные инициативы, они должны работать системно. Рада, органы местного самоуправления подключаются, западная поддержка или там общественное обсуждение, подтягивается гражданское общество, и это работает, это колбасится в одной системе. Это шикарно. Но у нас нет системности в этом решении. Ну, зато мы лидируем по коррупции в Европе и одни из наибольших коррупционных, одна из наибольших коррупционных держав теж у нас непогано за эпидемию туберкулеза, насколько я помню, теж лидируем. Я на завершення просто скажу, бо я колись працював в екологічній інспекції обласній після аспірантури, і, власне, тоді, коли я приїхав з Львова в Івано-Франківський, і я дивувався, що як так? А мені ще тоді, ще це був 93-94 рік, $10 це була такса буцімто мого підпису. Ну, мій попередний так запровадив. І я мені так було приниження, я такий тут, скільки в мене ідеї, кандидатські дисертації, що я там мав змінювати погляди та все. А тут так банально виявляється. І дійсно я погоджуюся з тим, що екологія, на жаль, одна з самих корумпованих. Я не знаю, що зараз буде робити Фірсу там. Дуже смішно, коли наші люди сміялися з Грети Тунберг, при тому, що в нас реальна екологічна катастрофа зараз на Донбасі, проблема з видобутком бурштину, ну і з екологією, з тим, що олігархи не вкладаються в екологію. Але смійтесь, Грети Тунберг далі, да. У вас все прекрасно. Нічого не запитуйте в політиці. Я дякую нашим гостям. Була надзвичайно продуктивна і цікава дискусія. Зі мною в студії були політичний консультант Петро Охотін та політехнолог Олег Постернак. Це була програма Prime Analytica. Усі наші ефіри ви можете подивитися на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Долучайтеся до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. І шукайте телеканал КРТ у Телеграмі. Попереду багато цікавого.